І знову до подій в Україні. На Закарпатті з гір зійшла лавина і заблокувала рух біля села Ділове Рахівського району. Це сталося близько 4-ї ранку. Висота снігового обвалу сягала 2 метрів, тож дорожні служби прибирали його до 8-ї ранку. Зараз рух дорогою вже повністю відновлений. Як відомо, негода охопила весь Закарпатський регіон. Снігові замети там подекуди вище парканів. Мар'яна Мартин продовжить. Від самого ранку жителі села Загаття на вулиці. Всі з лопатами розчищають проходи до будинків. Інакше не пройти. Снігу намело до поясу. Подекуди кочугури сягають рівня парканів. Доріжку прокладає і охоронець місцевої школи. Я вже міряв. Поважай мене, бро. Із лопатою, стачку. Сніг на Закарпатті йшов майже тиждень. На даху шкільної їдальні його було стільки, що покрівля не витримала. Страшний гуркіт розбудив охоронця. Столова є. Це ту їли діти, лиш. Тепер столи переносили от діти. Бо вона просто це розхіла криша. Воно як не проломилося, лиш розхіла. Ну то ще вийде стара шкатулка, чи то цірок, це як клали, чи то очерет. Кілька років тому дах приміщення, де розташовані класи, відремонтували, а от до їдальні, що в окремій будівлі, руки не дійшли. Хоча споруда далеко не нова і вже більше 50 років без капремонту. Покрівля прогнила і просіла під вагою снігу. Чиновники обіцяють, роботи почнуть навесні. Обвалилась, получается, там шиферная сама крыша, площадь где-то порядка 450 квадратных метров. Будем с этой цифрой обращаться в обладминистрацию. Там есть специальный резервный фонд, где для таких случаев, как говорится, есть заложены какие-то гроши. Після інциденту їдальня на замку, а школярі вимушені їсти прямо за партами. Тимчасово наші дітки харчуються тут. Вони приносять із собою бутерброди, то що ми їм розставляємо парту, і вони сідають і їдять. У школі кажуть, до роботи кухарі стануть вже з наступного тижня, але дітей до їдальні поки не пускатимуть. Обіди будуть розносити по класах. За розробку проектно-кошторисної документації керівництво закладу вже взялося. За попередніми підрахунками, на ремонт потрібно близько 1 мільйона 250 тисяч гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.